Однокласниці Катя і Оля готувалися до ярмарку 2 дні. Кажуть, спершу шукали рецепти, потім разом з батьками випікали смаколики. Ціни на солодощі встановлювали помірні для того, щоб всі охочі змогли поласувати смачненьким. Желе, печенька, тортики всякі. Це десерт, який в ньому зараз є слой вишень і дуже м'яке шоколадне тісто. А яка вартість? 5 гривень. А чому ви вирішили долучитися до акції і чи вже не вперше долучаєтеся? Вже не вперше, ми вже багато разів торгували. Чому вирішили так? Ну, не знаю, ми хочемо допомогти. Попит на солодощі був чималий. Учні, які купували ласощі, кажуть, дешево і смачно. Жила купив, а як це розвило. Хочу підтримати воїнів АТО фінансово. Я купила ось такі тістечка, кусочок тортику і надіюсь, що дуже смачне. А скільки обійшлося вам? Дуже дешеві ціни. І смачно, і приємно буде тим, що ми можемо чимось допомогти воїнам АТО. За 15-хвилинну перерву учні та вчителі розкупили практично всі солодощі. Такі ярмарки вже традиційні у навчальному закладі. Цього разу вдалося вторгувати 4210 гривень. Ці кошти передали волонтерам, які найближчим часом доправлятимуть найнеобхідніше у зону АТО. Ми вирушаємо на схід до наших хлопців. 3 бусами, а також ми з собою ще з Тернополя будемо вести УАЗик бортовий, туди і там залишаємо. З Городка Хмельницької області, де в нас є своя майстерня ремонтна, ми також ще будемо вести вже 3-й УАЗик туди на схід. В район Світлодарської дуги ми відремонтували ще 2 мотори, які теж завеземо туди. Ну і багато продуктів харчування, маскувальні сітки, 2 генератори, багато інших таких речей. Також під час ярмарку учні записували відеозвернення до бійців з різноманітними побажаннями. Старший сержант Нацгвардії Сергій Довгань, який захищав Піски, каже, коли приїжджають волонтери на схід, то хлопці розуміють, що несуть службу не дарма. Якщо приїжджають наші волонтери, хлопці, це настільки піднімається сила духу, морально. Приємно знати, що про нас пам'ятають, згадують. І тоді ми знаємо, що ми не просто так стоїмо, а за наших дружин, сестер, батьків. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.